В Україні від сьогодні нове державне свято. Петро Порошенко постановив відзначати 14 жовтня як День захисника України. Досі на Покрову святкували День українського козацтва. Віднині одним святом менше. Президент скасував указ, згідно з яким 23 лютого відзначали День захисника вітчизни. Вранці у Києві пройшов марш слави героїв. Кілька тисяч учасників пройшли центром столиці і піднялися до Верховної Ради. У них дві вимоги – визнати вояків ОУН-УПА борцями за незалежність України на державному рівні і заборонити комуністичну ідеологію і партію відповідно. Хода пройшла мирно, провокацій не було. Учасники маршу озвучили свої вимоги на мітингу. Зараз мирний пікет під стінами Ради триває. Люди чекають на своїх лідерів, депутатів, які вирушили у сесійну залу голосувати важливі для України закони. Сьогодні наша держава перебуває в дуже складному становищі, і наші воїни повинні переймати ті традиції козаків, повстанців і боротися за свою країну. Цей приклад сьогоднішній день повинен надихати наших героїв.